З Куропатову пішло нове білоруське одродження. Це реальний факт, підтверджений на протягу всіх цих років, що Куропати, вони мають значення не тільки у нашому національному білоруському сенсі. Коли відкриття Куропатів так повздійничало на націю, як, ну, як у зриву атомної бомби, бо закрануло глибинні пласти моральності білорусів, почуття справедливості. Це привело до створення Народного фронту і цілого руху. Це один аспект, національний. Але є ще другий аспект. Аспект, я б сказав, агульночеловічий, зв'язаний з комуністичним геноцидом. Бо те, що витворали комуністи у 20-х, у 30-х годах, у час війни, вони познищали десятки мільйонів людей. І що? У 50-х годах, коли відбувся 20-й з'їзд КПСС, комуністи розкрили культ особи Сталіна, який вони формулювали, і фактично ошукали усе громадство. Вони представили це так, що во всім був винуватий Сталін і група людей вокруг його, які сказили партійну лінію і які розстріляли шмат партійних діячів, шмат сумлінних комуністів. І от тепер партія на чолі з Хрущовим ці помилки признала відкрито перед народом і так далі. І вдалося людей шукати. Бо скритий був факт геноциду, скритий факт, що десятки мільйонів невинних людей забили просто, знищили. Про гета, якби міжрадков говорилося. Але, коли Гітлер, коли фашисти потерпели поражение у час війни, то Нюрнбергський процес оперував фактами. Конкретні факти, конкретні люди, концлагери, здымки, все гета, бо суд не може тільки на основі ніяких думок і тільки ніяких свідків говорити. Йому потрібне уліки. Вельми важно. Коли некий кримінальник забив чоловіка, і навіть коли був свідка, то це ще не підстава для суду його осудити. Треба уліка, треба труп. Так от, шмат сказано про сталінські репресії було, що от стільки людей потерпіло. Але це все теорія, це все в пустоті було. Коли справу довести до суда, то суда не можна було суд зробити, тому що нема улік. Так от, Куропати знайшли трупи, вони знайшли уліки. Сотні тисяч розстріляних людей з кулями, з наганами, усе, усе знайдено. І гета для КГБ, для Совєтського Союзу, гета був осіновий кол. У них була паніка, і після Куропатова вони не могли оправитися, бо тоді все пішло. Тоді почали публікації, тоді і в Петербургу, усюди, тоді і Бикауні у Києві відкрили, все пішло. Але почалося все з Куропатова, знайшли труп, який комуністи закопали, про які мовчали. І ось гэта уліка до суда над комунізмом, над Росією, над російською всею владою, бо гэта ёсць свідчення геноцида, який був створений над народом. Тепер улада у Росії – це улада КГБ. Це нащадки тих, які створили гэтыя Куропати. І над Лукашенко так само, гэта їхня креатура, гэта так само чоловік з КГБ, і його КГБ привело до уладу, і для їх Куропати бельмо. Вони не знають, що робити, бо гэта вже сусветно відомо. Попробували дорогу прибудувати про з'їзд, був великий скандал, там і в палатках люди жили, і під трактори квалися, усі не провели дорогу, але не трималося знищити Куропати. Увесь час там, ну, особливо консервативно-християнська партія не взяла опіку над Куропатами, і там створили меморіал, народ там ставить крижі, там тисячу крижів стоїть і все. Але мало, ну, ведають люди, даємо інформацію, увесь час ці крижі знищають. Увесь час. Уже їх було тисячу знищено і тисячу поставлено наново. Увесь час. Іде війна от на такому узровні. Зловили тих людей, які цим займаються. Хто оказалися ці люди? Діти КГБістів. І їх не просто, ну, які там права зараз у режимі? Їх просто не судили. Але висвітлилося, що це діти КГБістів робили. Атака йде з усіх боків. Знайшли некі там московські фірми, побудували там ресторан у охоўнай зоні, а ресторан це з інтимними побудовами, бордель фактично, ось. Розумієте, це каб оплівати, каб це зневажити, каб це обнізити, каб це нехто хихикав, каб там були люди, які будуть там швендатися по гэтых крыжах. Це робиться все спеціально. Вот. Тому йде з усіх боків така атака на водогляд.
гэтае месца геноцида. І фактычна ахоўвае толькі грамадскасць, якая больш-менш інфармавана і якая здольна ісці на ахвяры.